шоу-бизнес вражав. Красива, ти вошла в мою грішну жизнь. Красива, ти ушла із неї. Дивовижно, я чесно не розумію феномену Валерія Меладзе. Я навіть була на його концерті півтора роки тому і написала про це статтю для Українського тижня. А я сходила на концерт, вже не пам'ятаю вже цього гурту, якийсь гурт, значить, постсовєтський, потім Валерія Меладзе і Любов Успенська. Так от, знаєте, концерт Валерія Меладзе – це дивовижне видовище. Якби замість Валерія Меладзе просто винесли картонну фігуру і поставили біля неї мікрофон, то нічого б не змінилося. Візуально взагалі він вийшов, ну і на фоні показували відеокліпи. Тобто, якщо ви вдома вмикнете телевізор, поставите фоном відеокліпи Меладзе, поставите картонку і поставите його пісні, то, в принципі, у вас концерт Валерія Меладзе. Але чомусь у нас тягнуть до рота це все російське просрочене, нецікаве, вторинне, неоновлюване. Він все з циганкою Серой, красиво ти вийшла в мою грішну жизнь, та уже уйди відсюди. Але він все ще паразитує. Запрошують Валерія Меладзе. І тут я трошечки хочу поговорити про нашестя совітського, постсовітського шоу-бізу на нашу українську землю, тому що хочеться денежки зарабатувати, денежки. Але при цьому ми не готові виражати ніякі свої політичні позиції. Ми просто приїжджаємо, відпрацьовуємо і тихенько втикаємо. Хоч організатори формально нічого не порушують, жоден із запрошених на фестиваль російських артистів не гастролював на окупованих територіях. Політики Путіна відкрито не підтримав. Але от чи визначилися музиканти, які виступають на дві країни хоча б для себе? Що відбувається ось уже восьмий рік на Донбасі та у Криму? На це запитання вони відповідати відмовилися. На наші запити про інтерв'ю не відреагував жоден. Ну, навіщо коментувати? Оце я приїхав, заробив і все. Навіщо мені коментувати? Культура, вона ж поза політикою, як і спорт. Про спорт ми поговоримо наступного випуску. Культура, а не вне політики. Ми просто здесь от паєм. Але, ви знаєте, культура, вона не поза політикою, і будь-який росіянин, який приїжджає в Україну і обурюється, що йому ставлять визначальні запитання, це просто людина, яка усвідомлює, що не так, але не має свободи сказати і собі правду в першу чергу, тож виглядає, що жалюгідно. Чекю, це така проверка на вшивості, головний вопрос, і давать нужно только их же ответ. Ничего другого не устроишь. Никакие слова, типа там, контроль России, но не признание международного сообщества. Нет, это не принимается. Мало того, что ты там не ходишь в Москве с хэштегом «Крым наш», ты должен киевским патриотическим пропагандистам предъявить хэштег «Крым наш». Бомбить. Парфьонов бомбить. Дам більший контекст. Він прийшов на інтерв'ю до Євгенія Кісельова. Кісельов, по-моєму, не спілкується українською мовою. Дотепер, ну так, в Україні можна жити і робити журналістську кар'єру, не знаючи мови. І отам вони щось там посперечалися з приводу того, що Росія окупувала Крим. А будь-який ліберал і його позиція закінчується на темі Криму. І на темі взагалі України. І на темі того, що Україна – це ні один народ, ні младший брат, ні страна, яка приналежить Росії. Росії, ні Южної округ, ні. Їх бомбить, причому бомбить дуже некрасиво і жалюгідно. І вони це навіть демонструють. Тож, ви знаєте, це хороший привід зупиняти цю навалу тарганів від того, щоб приїжджати в країну, яку ти знаєш, що було окуповано військом твоєї країни. Ти або готовий приїжджати і говорити нам правду, або не приїжджай. Але їх бомбить, тому що приїжджати хочеться, тому що хочеться без коментарів заробляти на українцях гроші, тому що українці є різні, є ті, які не прийдуть витратити жодні гроші, тому що розуміють, що це просто додаткова можливість спонсорувати людей, які не готові визнати правду і ніколи не визнають її, якщо їм не створити додаткові мотивації для цього. Але вони йдуть на іншу частину, яку обробляють Кацмани, Грінгреї, Сніжани Єгорови та інші мужички. І от я вам хочу показати ще один зразок, який вигулькнув, поки ми були у відпустці. Це ж просто феноменально. Новость дня. Я признан угрозой для нацбезопасности України. Внесение в чорний список народного артиста України – это уже звучит как абсурд. Но в мире сейчас такого много.
Некоторые недалекие чиновники таким образом пытаются набрать себе бонусов, паразитируя на лозунгах и националистической пропаганде. Единственное, такие недалекие люди не знают и не понимают, что творчество сейчас не запретишь, музыку не закроешь бумажкой или границей. Да-да-да, творчество не запретишь, музыку не закроешь, мы все вне политики, и вообще я народний артист України. І мені цікаво, чому він дотепер народний артист України, і ще одного народного артиста по сьогодні згадаємо, там взагалі буде дуже смішна історія. Детокс сьогодні буде просто потрясний, доживіть до нього. Але от питання, ви знаєте, от виходять ці всі Парфьонов, Кіркоров, починають розповідати, от Україна така от націоналісти, все політизовано, вообще націоналісти очень много вокруг, все диктуют, а мы, столько русофобии, а мы вне политики. И ты слушаешь про мову Киркорова и думаешь, вот реально, вот видно, что абсолютно аполитична промова, абсолютно нуляче аполитична. Тем, что произошло, надо гордиться. Гордиться попасть в этот список. На самом деле это не Киркоров, это Россия. Ненависть к России захлестывает. Если Киркоров становится угрозой государству, то государство можно только пожалеть. Мне жаль миллионы поклонников. Мне хочется, дорогие, пожелать, чтобы власти их страны как можно скорее подружились со своей головой. А я продолжаю и буду любить Украину. Но не как государство, а как страну. Ведь мы все вышли из одной страны, у нас общая история. И я надеюсь, общее будущее. Да, мы все одна страна, у нас общее будущее. Вообще, какая, как я могу быть угрозой? Как я могу быть загрозой национальной безопасности Украины, если я вважаю, что мы вся одна країна, и у нас спільне майбутнє? Яка загроза Україні? Вони просто якісь маразманілі маразматики. Я Філіп Кіркоров, я поза політикою, я буду розповідати, що ми єдині. І ви розумієте, що це насправді найпотужніший інструмент, яким грають всі ті, хто дістають карту «Я поза політикою». Я поза політикою, але я буду постійно розповідати українчикам, що ми всі одна страна, що наше обще будуще, і що взагалі Крим ваш – це політична, патріотична, націоналістична історія. Все жахливо. Вступает в силу положение закона, который ограничит использование русского языка. Это очень хуёво, теперь на Украине абсолютно 100% всех программ, фильмов, передач, радио, телевидения и так далее будут только с украинским дубляжом. Это значит, что даже фильм на русском языке будет показан по телеку только с украинским закадровым голосом. Это абсолютно, конечно же, полная хуйня, это, конечно, полный пиздец, это вообще мега-мега тупость, потому что, блядь, Украина — это то же самое, что Россия, да простят меня все, кто живут на Украине. Это просто одна страна, которая просто в какой-то момент просто механически была выделена в другую страну, им просто нарисовали другой герб и сказали, что у вас теперь паспорта вот такие-то. На самом деле никакой разницы никогда не существовало, и никто в 90-м году еще никто даже не мог себе представить, что может быть какая-то разница. Это были абсолютно одни и те же люди. Ну да, чуть-чуть есть каких-то там оттенков, здесь борщ повкуснее, тут сало получше, а все остальное абсолютно то же самое. Коротше, єдине, що нас відрізняє, це тільки борщ і сало, і вареники. А насправді в цій абетці Донбасу там є донбасський борщ і вареники. Це єдине, що нас відрізняє, але у мене є заперечення для Артемія Лебедєва, тому що, а як же ж нас нічого не відрізняє, якщо навіть Світлана Лобода заспівала пісню українською мовою? Світлана Лобода доводить, що є якась ще інша мова, є російська мова, якою Світлана Лобода успішно співає. А є ще українська мова, якою вона оце записала кліп. Ну, лізуть, ви ж розумієте, хочуть повернутися до матінки.